Поет Иван Еремчук. Сьогодні ніч я всю не спав, багато віршів написав, але маленький оцей один прочитаю. Звертання до Путіна. Путін, Путін, схаменися, що ти робиш, подивися. Крим нахабно захопив, що ти розум загубив. Повернуть союз всіх хочеш, сам в халепу, хлопче, вскочиш. Людство встане проти все, як пір'їночку знесе. Буде щук останній рвати, як закриють товсті грати. Росіяни зроблять так, щоб сидів і їв там мак. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!